До столиці України на Євробачення 2017 приїхала перша делегація. В її складі 7 осіб із Болгарії. Крістіан Котов, який буде представляти цю країну на конкурсі, до Києва поки що не прибув. Букмекери прогнозують Болгарії друге місце. Нагадаю, пісенний конкурс відбудеться з 7 по 13 травня. У ньому візьмуть участь 42 країни. Півфінали пройдуть 9 і 11 травня. Переможця визначать 13-го. З сьогоднішнього дня у продаж надійшла чергова партія квитків на всі концерти, зокрема у фан-зону і Golden Circle – найближче місце до сцени пісенного конкурсу. Як повідомляє офіційний агент Concert.ua, є квитки на всі генеральні репетиції обох півфіналів і на самі півфінали.